З нагоди професійного свята машинобудівників у Харкові провели урочистий захід. Кращих працівників підприємства «Укренергомашина» за мужність і стійкість проявлені у воєнний час, високий рівень професіональної майстерності, сумлінну працю задля наближення перемоги відзначили почесними грамотами та подяками. Я хочу подякувати багатьом поколінням турбоатомців, які створювали славу цього підприємства, тим, хто працює сьогодні і продовжує ту роботу, яка сьогодні необхідна для нашої держави і для нашого міста. Я розумію, наскільки на сьогодні складно в цей повільний час організовувати роботу, отримувати результат, але завдяки милому керівництву підприємства, вашій наполегливій праці, підприємство продовжує виконувати ті завдання, які сьогодні необхідні. І міська влада, Віктор Ильич, була і залишається вашим надійним партнером. Машинобудування України займає одну з ключових позицій в економічному секторі країни. Тож так важливо, щоб підприємство працювало. І попри воєнний стан, обстріли, блекаути, завод функціонує. Колектив працював кожен день. І це дуже важливо, це головний показник того, що в нашому колективі є стержень, є сила духа і що є великий патріотизм. Це розуміють і оцінюють в державі. Ми відчуваємо підтримку президента України. Ми в повній співпраці з Харківською військовою обласною адміністрацією, з Харківською мерією. Це стосується багатьох сотень питань, які вирішуються тут на місці весь цей час. І не чекаючи, поки закінчиться військова агресія, кожне підприємство Харкова працює задля теперішнього і майбутнього. А найголовніше сьогодні, кажуть машинобудівники, це праця задля перемоги, задля миру. Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Ришко, Олександр Уваров. Харків. Новини.